Щонайменше двоє людей загинули унаслідок руйнування житлового будинку на півдні Франції. Зранку під завалами знайшли тіло 82-річної жінки. А першою жертвою став 30-річний чоловік. Він загинув від травми шиї. Його дружина має незначні рани, а дитина взагалі не ушкоджена. Травмованих загалом п'ятеро. Пошуково-рятувальна операція на місці трагедії триває майже добу. Обвал стався напередодні зранку. Пожежники повідомили, що по прибуттю на місце відчули сильний запах газу, а очевидці чули вибух. Я живу навпроти, прокинувся від гучного звуку, відкрив вікно, усюди був пил. Його швидко розвіяв вітер, жителів того будинку евакуювали. Негайно прибула поліція і надзвичайники. Три поверхи будинку зруйновані, а під уламками досі шукають одного зниклого безвісти. Демонтаж будинку через цілих 2,5 роки після вибуху газу розпочали у Другобичі, що на Львівщині. У серпні 2019-го під завалами 4-поверхівки загинули 8 мешканців, серед них і 5-річний хлопчик. Нині будинок розбирають підрядники, почали з горішніх поверхів. Вже конструкції за 2 роки настільки будинок відкритий, зима, вже 2 зими прийшло, що треба негайно його руйнувати, тому що він вже був небезпечний для оточуючих людей, для ближчих будинків. Мешканцям 59 квартир зруйнованого будинку виплатили понад 40 мільйонів гривень компенсації на нове житло. А от винних в обвалі досі не покарали. Декілька тижнів тому Другобицький суд закрив кримінальне провадження проти 2 працівників ЖЕКу. Їм закидали службову недбалість, яка призвела до тяжких наслідків. На рішення суду прокуратура подала на апеляційну скаргу. Третю бустерну дозу вакцини від ковіду українці зможуть отримати вже наступного місяця, повідомив голова профільного комітету Верховної Ради Михайло Радуцький. Щоправда, йдеться поки лише про людей з груп ризику. Нардеп підкреслив, що це жодним чином не пов'язане зі спалахом у Африці нового штаму «Омікрон». В Україні наразі не виявлено жодного такого випадку. Загалом по країні за минулу добу маємо понад 9 тисяч позитивних тестів на ковід. 450 українців померли. Чергова хвиля коронавірусу накриває Європу. У Німеччині добова кількість смертей сягнула майже річного максимуму. Стрибок захворюваності переживають Франція та Бельгія. Востаннє з 1 січня запроваджують обов'язкову вакцинацію для лікарів. І це знову викликало невдоволення у частини громадян. Вони вийшли на протест, який переріс у сутички з поліцією. Дивіться. У центрі Брюсселя напередодні знову було неспокійно. До столиці на протест з'їхались медичні працівники мало не з усієї країни. Після маршу штурмували офіс прем'єра. До них долучились і пожежники в уніформі. Вони так само намагались увійти до будівлі, та охорона відповіла сльозогінним газом. Медики вимагають від уряду покращення умов праці. Кажуть, зараз під час пандемії ковіду працювати дуже важко. Шпиталі заповнені, робочі зміни надто довгі, а зарплатню не підвищують. А країна саме переживає сплеск захворюваності. Ситуація дуже напружена. З одного боку, ковід, коли пацієнти буквально на межі життя і смерті. З іншого боку, лікарі виснажені, вони професійно вигорають, звільняються чи беруть лікарняні. Не можна їх засуджувати за це. Влада має щось робити. А якщо до всього лікарні почнуть іще й звільняти нещеплених працівників, система точно не витримає, вважають медики. Утім, переважна кількість лікарів у Бельгії щеплення отримали, а загалом 2 дозами вакцинували 76% громадян. Чимало неохочих імунізуватись і в Польщі. 83-річна Ханна навіть не сумнівалася, чи робити укол, а ось родичів, каже, не переконала. Мам внука. Мій онук сказав, я не буду цього робити, що б ти не говорила, і нічого не вдієш. Щеплених від ковіду у Польщі трохи більше половини. Це середній показник серед держав ЄС. Але Україні нині теж триває чергова хвиля, спричинена більш заразним та агресивним штамом Дельта. Тому з 15 грудня карантин дещо посилять. Нічні клуби не працюватимуть, кафе і ресторани зможуть приймати не більш як 3/4 від максимальної кількості відвідувачів. А з 1 березня для медиків, вчителів і держслужбовців вакцинація буде обов'язковою.
Рекордну за весь час кількість хворих зафіксували у Данії – понад 6 тисяч. Із них майже 400 інфіковані новим штамом Омікрон. Тому уряд теж планує запровадити певні обмеження. А у Франції тим часом зросла не просто кількість нових інфікованих, а й шпиталізованих. Пацієнтів у лікарнях побільшало на понад 500 за добу. Це найбільше зростання з весни. Карантин і правила вакцинації уряд посилив іще напередодні. Юлія Дрос, програма «Вікна», СТБ. Українець переміг на міжнародному конкурсі від компанії «Лего». Вінничанин Олексій Сторожук розробив набір конструктора за мотивами фільму «Сам удома». Його ідея припала до душі тисячам фанатів, і всесвітньо відомий бренд запустив українську розробку у виробництво. Олексій отримує відсоток від продажів, але для нього це не головне. Найбільше чоловік тішиться, коли збирає свій конструктор разом з дружиною. Падаючі полиці, як в фільмі, падаюча праска. І це лише кілька пасток, які влаштував Кевін, коли опинився сам удома на Різдво. Завдяки вінничанину Олексію Сторожуку до витівок головного героя фільму тепер можна докласти руку у прямому сенсі цього слова. За мотивами легендарного фільму чоловік розробив конструктор. Знайшов плани будинку в інтернеті, знайшов фотографії інтер'єру, якісь кадри зі зйомок. Багато передивлявся сцен з фільму, щоб уловити всі там деталі, які були в фільмі, щоб зробити якомога більш схоже. А далі місяць кропіткої роботи за комп'ютером, підбір кольорів, елементів, кубиків та героїв. І конструктор за мотивами фільму «Сам удома» готовий. Свій проєкт Олексій відправив на конкурс дорослих поціновувачів «Лего». Знав, що існує така програма, як LEGO Ideas, з допомогою якої фанати можуть розробляти свої проекти. Тоді в мене з'явилася думка, що який прикольний був би набір по Лего, по один вдома. Щоб виробник конструкторів узявся за реалізацію задуму, проєкт учасника має набрати 10 тисяч голосів. І Олексієві це вдалося. Кевін влаштовує пастки для цих бандитів. І ми хотілося, щоб в цьому сеті максимальна оця іграбельність, вона була виражена в цих ловушках. І в ці пастки тут всі, що Олексій тут задумав, вони, в принципі, 100% тут всі зробили. Протягом року через інтернет Олексій працював із командою розробника конструкторів. До його проєкту додали ще 1000 деталей і 2 героїв – маму Кевіна та сусіда Макалістерів. Тут 4000 деталей, і така була цікавість, ми його чекали, ми його хотіли, ми швидко-швидко треба збирати. От тому без інструкції його було б нереально зібрати, це точно. Уже більше місяця, як набір «Сам удома» надійшов у продаж. Олексієві пишуть з усього світу та дякують за таку різдвяну головоломку. Люди по всьому світу збирають, відсилають такі от фотографії. Ну, дійсно приємно. Конструктор за своїм проєктом Олексій придбав аж у Данії. Звідти привіз 10 наборів. Їх одразу роздали родичам та друзям. Свій складали майже тиждень. Дуже сімейна річ, щось зробити разом, щось зібрати, колективна робота. Це треба спробувати. За умовами конкурсу, чоловік отримує 1% від усього прибутку з продажів набору. Але, як каже Олексій, найбільше задоволення отримує від складання конструктора. Нині він узявся за новий проєкт, ідею якого уже встиг представити на платформі виробника. Цього разу це історія про непосидючих бурундуків-рятівників Чіпа та Дейла. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна», СТБ. В Італії засвітили найбільшу ялинку у світі. Її унікальність підтвердили навіть у книзі рекордів Гіннеса. Насправді це не дерево, а масштабна інсталяція з різноманітних гірлянд. Її встановлюють ось уже 40 років на схилах гори у старовинному містечку Губіо. Ширина візерунка майже 500 км, висота понад 700 метрів. Його розташування має символічне значення, кажуть автори. Уперше ми створили цю прикрасу ще у 1981 році. Коріннями дерево сягає міста із його старовинною архітектурою, а вершина із зіркою розташована на вершині, саме біля базиліки святого Убальдо. Для створення композиції використали понад 8 кілометрів кабелю і сотні вогників. Церемонія їхнього засвічування традиційно пишна. У різні роки честь розпочати свято мали перші особи країни та навіть Папа Римський. Гарного вам продовження дня і до зустрічі!